У цьому відео розкажу про всі податки, які платять товки або ж інші юридичні особи. Якщо вам цікаве це питання, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Юридичні особи, в тому числі товариство з обмеженою відповідальністю, можуть обрати всі доступні системи оподаткування, які є в Україні. Станом на момент зйомки цього відео в Україні є дві системи оподаткування – загальна система оподаткування та спрощена система оподаткування. Відповідно, обравши одну з цих двох систем оподаткування, у вас будуть різні податки на дохід вашої компанії. Давайте почнемо із спрощеної системи оподаткування. Товка може обрати третю або ж четверту групу спрощеної системи оподаткування. Друга чи перша група для товки недоступні. Четверту групу спрощеної системи оподаткування вибирають лише ті підприємства, які займаються сільськогосподарським виробництвом. Об'єктивно, на практиці її використовують досить рідко, проте в мене є окреме відео, в якому я в деталях розказав, які податки і які умови діяльності на четвертій групі. Якщо вам актуально дізнатися, обов'язково перегляньте це відео за посиланням у підкастці. І наперед забіжу, податок на четвертій групі залежить виключно від обсягу земель, які обробляють конкретне підприємство. Відповідно, чим більше земель, тим більший податок. А от третю групу спрощеної системи оподаткування товки використовують досить активно і часто. Можливі ставки податку на третій групі такі. Відповідно, можна платити 3% від обороту та 20% ПДВ, або ж платити просто 5% від обороту. Часто товки вибирають саме платити 5% від обороту без ПДВ, оскільки, власне, вони якраз обирають цю спрощену систему оподаткування на третій групі, щоб уникнути сплати ПДВ. Бо, наприклад, на загальній системі, досягнувши 1 мільйон обороту, ви зобов'язані стати платником ПДВ обов'язково. А от на спрощеній системі оподаткування ви зобов'язані стати платником ПДВ аж після досягнення 7 мільйонів обороту в рік. На загальній системі оподаткування товки платять 18% податку на прибуток від чистого, власне, прибутку. Тобто ви маєте право включити всі документально підтверджені витрати і заплатити вже податок з свого чистого фінансового результату. Більшість товок також завжди платять і ПДВ. Ставки ПДВ в Україні становлять 20%, 7% та 0%. Оця ставка, власне, залежить від виду товару чи послуги, яку ви продаєте чи надаєте. До досягнення 1 мільйону обороту товка може і не бути платником ПДВ, проте вже після досягнення 1 мільйону обороту товка зобов'язана або стати платником ПДВ, або перейти на спрощену систему оподаткування. Власне, оце все, що ми з вами обговорили, це є базовий податок товки, який вона платить за свій дохід. Є також і багато інших податків, наприклад, податок на нерухомість, акцизний податок і так далі. Всі ці податки залежать від виду діяльності та від наявності рухомого чи нерухомого майна в конкретної товки. Також слід пам'ятати і про особливості товки чи іншої юридичної особи від ФОПа. Ті гроші, що ви заробляєте як ФОП, це є ваші особисті гроші. А от ті гроші, що ви заробляєте як товка, тобто юридична особа, це є гроші цієї компанії. І щоб отримати їх собі в кишеню як власник, їх потрібно вивести. Про способи виводу грошей з товариства з обмеженою відповідальністю я вже знімав на своєму каналі. Запрошую вас його переглянути обов'язково. Посилання на це відео залишу в підкастці. Повернемося знову до податків. Наприклад, якщо у вас є наймані працівники, то товка, тобто юридична особа, по відношенню до цих працівників буде податковим агентом. І вона буде зобов'язана за цих працівників платити три податки. Податок на дохід фізичної особи, єдиний соціальний внесок та військовий збір. Ці податки, які платяться за працівників, не залежать від системи оподаткування. Вони є однаковими як для загальної системи оподаткування, так і для спрощеної системи оподаткування. До речі, про податки за працівника я вже зняв окреме відео, в якому розказав всі нюанси сплати податків за працівника. Якщо вам актуально дізнатися, посилання залишу в підкастці, обов'язково перегляньте. Якщо товка має нерухомість, то вона буде платити податок за нерухомість. Якщо товка має автомобілі, то вона буде платити транспортний податок. Наприклад, якщо товка імпортує з-за кордону підакцизні товари, наприклад, алкоголь або пальне, і потім їх продає, то така товка також платить і акцизний податок.
Цей принцип зрозуміло, що чим більше майна, чим більше видів діяльності, тим, по суті, більше податків, і вони є різними. Для того, щоб розібратися в всіх інших податках, які є в Україні, я вже зняв відео про всі податки, що є в Україні. Обов'язково його перегляньте, і ви будете в курсі, що за податки можна платити в Україні. Посилання на це відео залишу в підкасті. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і актуальним. Ви змогли хоча б в загальному розібратися зі всіма податками, що платить ТОВка, і, власне, розуміти, які податки, наприклад, будете платити ви у разі здійснення вашого виду діяльності. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть мені їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Ну і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram канал. Побачимось в наступному відео.